Всем добрый день. Bonjour à tout le monde. Мій батько був колекціонер. Mon père a été un grand collectionneur. І ця риса була присутня в його характері. Et c'était un trait de son caractère, plutôt très fort. Він колекціонував все. Il collectionnait tout qui existait autour de lui. Значки. Les différentes choses. Стародавні гроші. Les monnaies anciennes. Монети там. Les monnaies anciennes. Календарі. Les calendriers. Поштові марки. Les cartes postales, les cartes précieuses. Білети на театральні спектаклі. Les billets au théâtre. Білети на метро, на транспорт. Метро, транспорт. Жетони в метро. І усі відео метро. Дорогий алкоголь. Алкоголь дуже шер. Також він колекціонував жінок. І колекціонував усі дві фами. А також листинки. Et aussi les lettres de ses femmes. Et aussi різні речі. Toutes choses encore. Але справа на цьому. Mais il ne s'agit pas de cela maintenant. Одного разу в себе дома, в своїй квартирі. Une fois dans la maison chez moi. Я знайшов одну річ. J'ai trouvé une chose, quelque chose intéressante. Це якраз перед моїм від'їздом до Львова на тиждень літальний мистецтв. C'était avant de départ à Lyon. І я не знав взагалі, багато хто мене відраджував це брати, бо то якби не можна цю річ брати з собою, бо вона не добра, так? Beaucoup de gens disaient qu'il ne faut prendre ça avec moi, mais je ne savais pas. Але я її взяв, Сергій. Ось ця річ. Voilà. Ця людина в своєму житті зробила досить поганих речей, не покажучи, так? Ця персона на самі ати буку демаря. Але чи з нього називали, по-досі називають міста, кораблі, транспорт. On a pris les villes, les transports, les bateaux grâce à cette personne. Також фотоапарат названий на його честь. L'appareil grâce à lui. Fred. Fred. Але не нам його, чесно кажучи, судити за його вчинки. І не мені ясна річ. І мама тут. Але не в цьому річ. Не зажіпатися там, ясно. Thank you.
Pardon. Ще одна річ, про яку я хочу сказати. В Москві в 91-му році навіть його скинули. Але до того часу вони між собою там гризуться, чи ставити його чи ні. Навіть не ставити, але чи інконоліт його ставити. Він дуже великий. Поїсти сливи. Тільки сливи перевести.